Про секрети родинного саду Роман Потапов може розповідати годинами. Улюблена справа поглинає повністю. Вдруге, відвідавши місце, де народжується весна, цікавимся суто садовою тематикою. Отож, у рубриці «З любов'ю до землі» слушні поради від Романа Потапова. Все про саджанці. Починаємо з вибору фруктового деревця. Обов'язково маємо знати, які плоди хочемо куштувати. Тут важливо все – колір, смак, ранній чи пізній сорт. Розуміння цих питань значно облегшать і вам, і людині, яка продає, який саме сорт потрібно вам вибрати на свою присадибну ділянку. Виявляється, саме стебло грає чи не першу скрипку при виборі саджанця. Якщо закрита коренева система, то моя порада, що ви маєте дивитися на товщину стебла. От товщина стебла – це потенціал, те, що рослинка більш приживеться. Чим краще товстіше стебло, тим він потенціал цей більший. Звичайно, якщо це маленька, худенька, тоненька рослинка, то потенціал приживання значно буде нижчий. Місце, де купувати саджанці, також впливає на подальший розвиток деревця. Тож потрібно зважити всі за і проти. В садових центрах це значна перевага. І розкажу чому. Тому що коренева система завжди захищена. Іноді саджанці вже оброблені, підготовлені до висаджування. Вони вже стимульовані і знаходяться у легких субстрактах. В нас, допустимо, це торф, де і завжди зволожені. Купуючи молоді деревця на ринках, цікавимося. Потрібно зрозуміти, а саджанці на постійній основі там знаходяться? В яких умовах вони там знаходяться? Чи їх періодично привозять туди, ті ж селекційні центри, садоводчі центри, вивозять туди на якийсь тимчасовий короткий проміжок часу, і вони там знаходяться годину, дві-три, упакетовано, де максимально втрачають вологу коренева система. Система також грає роль при виборі саджанця. Закрита має певні нюанси. Із закритою коренневою системою, от можна подивитися, вони в таких ось мішках вони знаходяться, де там коренева система в повному обсязі, там її видно, да? Тобто вона закрита. Тут різниці немає. Є листок на йому, немає листка на йому. Тобто саджанець можна висаджувати будь-який період. У відкритої коренової системи свої плюси і мінуси. Одна і друга коренева система, ви бачите, як обліплена землею, а точніше торфом, вона мичкувата, розбалансована повноцінно, де свідчить про те, чим більше отаких дрібненьких корінців буде на кореневій системі, чим їх буде більше, тим процент приживаємості рослинки буде значно більше. Саме від кореневої системи залежить подальша доля молодого деревця. Ми маємо притупити ріст саджанця і щоб усі сили рослинка приділила тому, щоб коренева система розгалудилася і прижилася максимально. Тож при купівлі саджанця обов'язково просимо підрізати корінь, щоб зрозуміти, чи приймуться фруктові насадження. Корінь кольору молочної кістки, це для абрикоса, це норма, це корінь живий. Пробуємо ще кусочок обрізати, тут вище, о, теж корінь. Біленький, такий, як потрібно. Обрізаємо любий, дивимося ще. Може, саме краєчки, будь не альо. Але далі корінь повноцінно живий. У молодих і вже дорослих дерев колова система такої собі взаємопідтримки. Корінь харчує листок, листок харчує корінь. Поверхнева вегетативна система також підлягає обрізці, зазначає Роман Потапов. Дивлюся, чи ніде немає сухих та пошкоджених частково гілочок. Бачу, що ось трішки вона є пошкоджена. Потрібно розуміння. Чи вона важлива мені, ця частинка, ця гілочка, чи мені варто за неї боротися як основну костяну ветку в подальшому для формування чашообразної крони. Я дивлюся і розумію, що вона мені не потрібна. І зрізаю її на кільце. Всі гілочки, які йдуть всередину, всі гілочки, які йдуть чітко вверх, уже якщо ми добилися цієї висоти, ми їх підрізаємо. Всі гілочки, які йдуть в сторону, які йдуть вниз, ми залишаємо. Важливо зрозуміти, де ще брунька буде цвітоносна і не цвітоносна, а іменно листкова брунька. Маленькі зрізи, дуже важливі. Це як через свічку сюди попадає.
впадає волога, і вона висихає, вона випаровується. Нехай ми доб'ємося 1% чи 3 до приживаємості, але в общій сумі це залог того, що саджанець переживеться. Кореневу систему перевірили, сформували крону дерева. У родинному саді для всіх покупців це робить особисто господар. І чітко запам'ятали цінні поради. Зріжете дуже багато, буде тяжко розвиватися корню. Зріжете занадто мало, навантаження надмірне на крону буде відбуватися. От я вам для прикладу показав, як воно має теоретично бути. А це не догма. Це більше таке основне правило, якого ви маєте дотримуватися. І ще одним секретом ділиться пан Роман. Після підрізання гілочки варто обробити садовим варом. Готується суміш легко, пропорції також варто витримати. Він на восковій основі при застиванні, він тверденький. І люди під час транспортації в машині чи просто несуть, вони не вимажуться. Садовий вар – потенційний антисептик для саджання після обрізки. Це потенційна рана, як і в людини, так і в рослини. І сюди можуть проникнути патогенні гриби, і різна мікрофлора, де в подальшому це збудники захворювання, де загине рослинка. Тому не брезуйте ти таким фактом, як замазування місць зрізу. Це дуже-дуже важливо. Просто неба уроки садовода засвоює не лише знімальна група телеканалу «Прилуки». До родинного саду приїхали покупці. Добиралися із Сумщини. Робимо невеличку перерву у зйомці сюжету, аби поспілкуватися з пані Галиною. До родинного саду Романа Потапова вперше разом з чоловіком приїхали 2 роки тому. Всі саджанці, які купили, прижилися. Задоволені саджанцями, задоволені обслугою. Так що все добре. Сьогодні пані Галина знову у квітучій господі. 6 сусідів привезла. Каже, хочуть придбати яблука, груші, персики, черешні. Поки постійні клієнти знайомляться з асортиментом саджанців, ми йдемо разом з Романом садити молоде деревце. Виявляється, це також своєрідне мистецтво. Цікавимося, яка посадка дієвіша – осіння чи весняна. Виявляється, посадка восени більш рентабельна у промислових масштабах. Період осінньої посадки значно триваліший. Можна з кінця вересня там і до листопада, наскільки нам матінька зима дозволить садити, їх можна висаджувати в ґрунт. Поки ґрунт не замерзне, поки можна в'їхати в поле, до тих пір можна працювати. А от у весняній посадці головне не прогавити. Ми вже можемо бачити, що на персиках і на інших рослинках, от ми біля диплоїдної сливи зараз знаходимося, тут вже пуп'янки, вони вже зелені, вони вже ось-ось якісь 10 днів тепла і вони вже стартонуть. І ми вже запізнюємося. Відповідно, коренева система, вегетативний процес вона вступає. Ну і, власне, до самої посадки. Роман Потапов ділиться. Ямка для посадки готується спеціально під корінь. Заздалегідь копати яму під саджанець Роман Потапов не радить. Наше деревце сажаємо з нестандартною кореневою системою. Ми зараз викопали ямку. От давайте я вам покажу на глибині, як вона виглядає. Дивіться, по моє коліно. Якщо вам в сантиметрах буду розповідати, це районні 50 сантиметрів, можливо, 60 сантиметрів. Також маємо потурбуватися про таку собі підкормку. Використовуємо перегній. Використовуємо. У нас усе відро перегною. Перегной. Це не свіжий коров'як, там не свіжий гній, цього не можна робити, попалити корні. От у нас вже перегній, якому 4-5 років, а то й більше, повноцінно перегнив він, але ми його висипаємо, в луночку. Достатньо навіть буде, пів відра давайте на дану рослинку використаємо. Ні в якому разі не допускаємо прямого контакту кореневої системи з перегноєм. Робимо земляну подушку. Робимо 15-20 сантиметрів повноцінно. Розрівнюємо і міряємо саджанець. Обов'язково дотримуємося певних правил заглиблення у ґрунт саджанця. Коренева частинка, шийка, привой і стволова частина. Ми маємо заглиблювати на глибину кореневої шийки.
Вона навіть трошки кольором відрізняється від останнього корінчика. От зрозумієте, де він є. Оступаємо ще 2 сантиметри, тире сантиметрів. І вона в кожному деревці по-різному. В одного деревця саджанця декілька міліметрів і до 5-7 сантиметрів. Є коренева шийка, де ми ж у більш дорослих уже рослинок можемо її бачити. Коренева шийка це та проміжуточна фаза деревини між пересиханням верхніх слоїв ґрунту. У цьому вона має балансувати, в цій частині. Відповідно, до цих пір ми маємо і посадити. Тобто отак воно має в землі. Не забуваємо і про достатню кількість води. Тут має сформуватися таке своєобразне болоце. Тобто в грязючку садимо. Земля здренажує. В нас тут переважно чорноземи, і вона здренажує. Ну і, власне, завершальний етап висадки деревця. Ви держите максимально вертикально і потихеньку, не кидаючи. Бачите, в мене ґрунт, він розпушений. Не кидайте сюди, знаєте, такими грудками, тобто повноцінно. І потихеньку ми його присипаємо. Присипали, пролили. І знову підсипаємо землею. Він у такій невеличка борозденка, тобто він вроді чуть знижений. Ми його уплотняємо, проливаємо ще раз водичкою. І дана ямочка буде слугувати в нас з цією ціллю, щоб ми тут поливали. Якщо у когось нема можливості оцю 2-4 сантиметрову зробити канавку, ми робимо вокруг деревця, тобто таку борозденку, тобто із землі, де теж вода не розливається, максимально вона буде в одному місці біля кореневої системи. Саджанець посаджений. Господар знову дає цінну пораду щодо поливу деревця. Поливати потрібно рослинку на ніч. В основному на 80% вологу вона бере з 2 годин до 5. Тобто за ці 3 години, за ці 3 годинки, вона в себе максимально усмоктує водичку. Поки ми саджали дерево, до обійстя родинного саду знову і знову йшли покупці. Господар говорить, у нас так завжди, зранку до вечора. Вибирали саджанці фруктових дерев, кущів, консультувалися, як кожен саджанець перетворити на здорову рослину. Господар Роман Потапов досвідом садівника ділився з задоволенням. При цьому додавав ліричних, але таких дієвих роздумів. Турбота людини про свою землю – головний принцип, який ми маємо наслідувати. Кожному під силу перетворити власну ділянку землі на райський сад, який не тільки даватиме високий врожай, а й приноситиме моральне задоволення.